Вітаю вас. Ви дивитесь новини. Вночі близько першої години у Тернополі поблизу готелю «Авалон» трапилась ДТП. Зіткнулись два автомобілі. 37-річний чоловік травмований. Його доправили в університетську лікарню. О пів на другу швидка виїжджала на вулицю Злуки у Тернополі до нічного клубу. Там невідомий бриснув хімічною речовиною в очі 23-річному хлопцю. Пораненого госпіталізували з хімічним опіком. Про це повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріус. За добу у Тернополі народилось 22 дітей. У перинатальному центрі Щонабамі на світ з'явилось 5 хлопчиків і 6 дівчаток. Про це повідомила чергова медсестра Мирослава Кулинич. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 11 діток. 7 дівчаток і 4 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Тетяна Ящук. За словами медиків, усі немовлята здорові. О 18-й годині у Тернополі на міському стадіоні відбудеться матч кваліфікаційної кампанії Кубку світу 2019. Національна жіноча збірна України гратиме проти збірної Угорщини. Як готувались команди до матчу, бачив Богдан Буденчук. О 17-й годині тренування розпочинає національна жіноча збірна України з футболу. Це останній матч у відборі до чемпіонату світу у групі. На жаль, ми втратили шанси. Але остання гра вдома. Хочемо показати гарну гру на хорошій ноті, закінчити цей відбірковий цикл. Передігрова тренування, в принципі, стандартного характеру. Відчути покров, як ставить цей м'яч, як відскок. Зробити комунікації, командних дій, гра в захисті, вихід захисту. Тобто такі стандартні речі, які робляться в передігровий день. Якщо турнірна стратегія, то вона якби так не має під собою якогось підґрунтя, тому що ми вже третє. Але рівень національної зміни – це завжди є результат. І тому максимальне якби так. Напруження цієї гри, тому що суперник, команда Угорщини, досить високої кваліфікації, середнього рівня, європейського, але має в своєму штабі 3 гравці топ-рівня кращих команд Європи, Вольфсбурга, Байера. Ось тому очікуємо досить напружену гру тактик, гру характер, гру індивідуальності. На Тернопільський міський стадіон прибула жіноча збірна Угорщини. Українська команда дуже сильна. Українська команда в Угорщині гарно зіграла матч. Ви знаєте, що на 92-й хвилині був забитий гол, і це ускладнює нашу гру. Безумовно, ми вибирали тактику, але я не відкрию. Ми вивчали її з матчу з Україною. Кваліфікаційний матч Кубку світу 2019 жіночих збірних Україна-Угорщина відбудеться на Тернопільському міському стадіоні о 18-й годині. У випуску новин о 19-й годині буде пряме включення нашого кореспондента із матчу. Не пропустіть. А у мене на цю пору все. Побачимось о 8:30.